Люди рятувалися від війни. Найближче велике місто, де не стріляли – Харків. Біженці із зони АТО прийшли сюди без попередження, без запрошення і майже без нічого. Влада виявилась не готовою до прийому таких гостей. Не особливо зраділи і мешканці міста. Але людина милосердна. Ребята, ми прийняли вселенную, да? Там жило дуже багато людей. Ціла вселенна. Вона вся попала под эту бомбежку и выехала не по своей воле. Это выталкивающая миграция. У них разрушены дома, у них им негде жить и так далее, и так далее, и так далее. Там попадаются разные люди. И хорошие, и плохие, и бедные, и богатые, и злые, и добрые. И, ну, самые разные. Просто самые разные. И трудолюбивые, и ленивые, и бездельники, и алкоголики, и инвалиды, и больные, и дети, и старики. Никуда ж не деться. Это вот целая вселенная. Как относятся? И харьковчане тоже. Это же неоднородная масса харьковчане. Такой средний тип, который ходит, всех ненавидит или всех любит. Нет, по-разному. Кто-то не любит, кто-то принимает, кто-то нет. Где-то опасения не решены основания, потому что находят свое подтверждение. Но опять же, это все частность и частные случаи. У нас есть очень много людей, которые бесплатно приняли людей. І є дуже багато людей, які звинтили ціни на нерухомість. За час війни у Харкові офіційно прийняли 121 тисячу тимчасово переміщених. І чомусь перестали рахувати далі. У волонтерів своя математика. Щодня станція Харків приймає 2, а то й 3 сотні сімей. 400 тисяч біженців вже знайшли притулок на Харківщині. Волонтери кажуть, більша область може не витримати. Але люди їдуть, а волонтери працюють. Задача-то ми бачимо в другому. Показати людям, що нам не все одно, так? Что они не брошены, что их не оставили. Нам здесь не все равно. У нас не так, как да, в России, а смогут ли они стрелять, вот потому что впереди будут стоять женщины, дети и старики, а наши войска будут стоять за их спинами. Извините, не сможем, потому что это наши дети, и наши женщины, и наши старики. Вот тот самый случай, показать, что вони всі наші. Тих, хто приймає біженців, сьогодні на станції Харків більше сотні. Тут правило – у тих, кому допомагають, політичних та релігійних поглядів не з'ясовувати. Усі розборки після війни. А зараз волонтери розуміють – зупинятись не можна. Людей реєструють, допомагають знайти житло, роботу, влаштувати дітей, одягнути, нагодувати, допомогти з ліками, надати юридичні консультації. Роблять усе можливе і більше. А ще дякують харківським рятувальникам за співпрацю і шукають однодумців у інших областях для координації роботи. Особливих заслуг за собою волонтери не вбачають. Себе називають трансляторами допомоги. Запропоноване небайдужими передають у руки потребуючих. Люди міряються в душах, а допомога в кілограмах. Це несоизмеримые вещи. Ну, кілограмів вистачає? Ну, поки вистачає. Допомогу, яку біженцям надає волонтер-психолог Катерина Шутальова, у кілограмах не поміряєш. Сльози, істерики, шок, конфлікти та агресія. Об'єктивно нуждаються багато, не всі готові. Тобто, прикоснутися вот к этим переживаниям, к этим воспоминаниям очень болезненно. І зачастую люди до последнего пытаются, ну, не заметить их, там, подавить их в себе. А чаще обращаются по детям. Но, опять же, состояние ребенка вплотную связано с состоянием родителей, и в итоге все равно приходится работать и с родителями тоже. Особливо радіють харківські волонтери результатам своєї роботи. Олексій Алмазов з гордістю розповідає, що вже в перший тиждень вдається працевлаштувати 50% тих, хто звертався за допомогою. У психологів станції Харків свої критерії успіху. Чек звонить, я смог поспати. Тобто, мужчина, який до цього не спав 4 суток, от виїхав із Дебальцева. Ну, це результат. Якщо діти там спокійніше реагують, це результат. То есть мы как бы делаем сколько можем. Понятно, что мы не можем избавить людей от боли, но, наверное, научиться с ней обращаться, справляться, ну вот, жить с этим. Допомагаючи іншим, харківським волонтерам доводиться зважати і на власну безпеку, але щоденна робота не залишає особливо часу для хвилювання. Волонтерське кафе ж вже взорвали, все нормально, є. У нас були нападіння на наш волонтерський пункт, ну не здесь, на Краснооктябрьской, коли ми ще сюди не переїхали. Ну що, а воювати опасно чи ні? В країні війна, ну везде опасно. Незважаючи ні на що, кількість охочих допомогти зростає, розповідає Олексій Алмазов. Хтось жертвує гроші, хтось приміщення, хтось свої знання та працю. Джерело одне – благодійні пожертви. Волонтери вдячні за будь-яку допомогу. Если вы перестанете работать, что будет с этими людьми?
Мне кажется, на улице. Мужчин во много. Мужчин во много. Ну, представьте себе, что приезжает там 200 семей в чужой город. Ни с чем. И что? Знаете, я не знаю, будет ли это больно или не больно городским властям или еще кому-то. Но этим людям будет однозначно хуже. Это большая проблема для Украины. И пока мы только начинаем, на самом деле, сказать вот о психологической стороне вопроса, мы сейчас работаем со взрослыми, с детьми, пока в фазе острой травмы. А когда пройдет все это, и мы будем надеяться, что это пройдет, закончится, мы встретимся еще с тем, что те, кто не прожил травму, то есть это какой-то процент людей, будут страдать от посттравматического стрессового расстройства. И нам лет на 10, я думаю, психологам работы хватит. Есть еще военные, для которых это совершенно отдельное состояние, которые тоже будут нуждаться в помощи. И дети будут вырастать вот с этим опытом. Поэтому да, это проблема.